Компанія розпочинає репортаж у відеозапису матчу за Суперкубок України з міні-футболу. Зустрічаються дві кращі команди нашої держави. Чемпіон України – команда «Шахтар Донецьк» та володар Кубка України – команда «Інтеркас Київ». Цей матч проходить у палаці спорту, міському палаці спорту у Харкові. І саме тут сьогодні визначиться володар Суперкубка України. Зараз ви бачите в центрі поля капітанів команд. Це Раміс Мансуров, Шахтар Донецьк, він під шостим номером у помаранчевій формі. І у синій формі капітан команди, восьмий номер Інтеркасу. Це Шайтанов, Олег Шайтанов, майстер спорту міжнародного класу. Ну і зараз залишаються на майданчику четвірки команд. І я відразу познайомлю вас із складами граючих сьогодні команд суперників. Розпочну. Ну, сьогодні немає ні гостей, ні господарів поля. Обидві команди завітали до Харкова у своїх бойових складах. І тому розпочну з володаря Кубка, володаря Кубка України, команди «Інтеркас Київ». Ще раз нагадаю, що ця команда грає у синій формі, ворота ліворуч. Повністю про склад команди, а потім хто зараз на майданчику. Отже, перший номер – воротар Євген Іваняк, майстер спорту. 18-й номер – ще один голкіпер Владислав Лисенко, також майстер спорту. Польові гравці. П'ятий номер – Дмитро Бондар, майстер спорту. Шостий номер – Ельдар Макаєв, також майстер спорту. Сьомий номер – майстер спорту Олег Шуст. 13-й номер – Антон Татаринов. 4-й номер – майстер спорту Сергій Чепорнюк. 9-й номер – майстер спорту Сергій Шевченко. 8-й номер – капітан команди, я вже казав, майстер спорту міжнародного класу Олег Шайтанов. 11-й номер – Олександр Корнійчук. 10-й номер – Максим Павленко. І 14-й номер – це Сергій Тригубець. Президент клубу «Інтеркас» Сергій Веселов, головний тренер, заслужений тренер України Станіслав Гончаренко, начальник команди Володимир Шестаков, лікар Валентин Ястремський. Це був склад команди «Інтеркас». І про чемпіона України, дворазового чемпіона України, навіть триразового чемпіона України команди «Шахтар Донецьк». Ще раз нагадаю, вона грає у помаранчевій формі, ворота праворуч. Отже, перший номер – Владислав Корнієв, заслужений майстер спорту воротар. І ще один воротар, добре відомий харків'янам, Василь Сухомлинов, заслужений майстер спорту. Він сьогодні у запасі, 12-й номер. Далі по номерах. П'ятий номер – ще один знайомий харків'янам Євген Юнаков. 20-й номер – Сергій Ситин, майстер спорту. 7-й номер – заслужений майстер спорту Георгій Мєльніков. Під 6-м номером грає капітан команди, заслужений майстер спорту Раміс Мансуров. 8-й номер – Валентин Цвілих. 11-й номер – Олег Мирошник, майстер спорту. 13-й номер – майстер спорту міжнародного класу Федір Пилипів. 14-й номер – майстер спорту Сергій Задорожний. 10-й номер – заслужений майстер спорту Ігор Москвічов. І 4-й номер – майстер спорту Володимир Дейнега. Президент клубу Євген Геллер, головний тренер, заслужений тренер України Олег Солодовник, віце-президент Євген Бойчук, лікар команди Валерій Віндюк, начальник Сергій Рафаїлов, масажист Олександр Бугера і ще один масажист Максим Євстігнєєв. Отже, це були повністю склади команд «Інтеркас Київ», «Шахтар Донецьк». Ну, зараз відбулася зміна четвірок і на майданчик вийшли у складі команди «Інтеркас». Шостий номер – це Макаєв, четвертий – Чепорнюк, дев'ятий номер – Шевченко. І хто ще? Зараз подивимось.
І 11-й номер – це Корнійчук. Ось такий склад четвірки киян. У Донецького клубу на майданчику 20-й Ситін, 5-й Юнаков, 8-й Цвелих і 13-й Пилипів. Воротар у Шахтара зараз на майданчику Корнієв, у складі Інтеркаса київського Євген Іваняк. Судді сьогоднішньої зустрічі. Головний арбітр сьогоднішнього матчу, перший арбітр – це Олег Іванов. Він на дальньому плані. Він арбітр FIFA місто Дніпропетровськ. Йому сьогодні допомагає другий арбітр, арбітр FIFA Юрій Рудинський, харків'янин. І третій арбітр, також харків'янин, Юрій Воложенко. Делегат Асоціації мініфутболу України Валентин Савицький, місто Бориспіль. І сьогодні на матчі також присутній президент Асоціації мініфутболу України Геннадій Лисенчук. І у другому таймі він погодився взяти участь в нашій програмі, в нашому трансляції нашого матчу і відповість на кілька запитань. Ну, а зараз подивимось за грою. Пилипів зараз проходив і відмінно зіграв Іваняк у захисті. Пішла четверта хвилина першого тайму. Нагадаю, ви дивитесь матч за Суперкубок України з міні-футболу, в якому зустрічаються чемпіон України команда «Шахтар Донецьк» та київська команда «Інтеркас». Цей матч проводиться, до речі, вперше проводиться в історії міні-футболу, українського міні-футболу. І приємно, що місцем проведення цього матчу став Харків, палац спорту, де проходять багато цікавих спортивних подій. І ось один з них – це фінал Суперкубка. Пилипів зараз з м'ячем. Пробив у поворотах Пилипів, і м'яч пішов на кутовий. Ну, багато глядачів, можливо, шанувальників спорту, знають, що у складах обох команд у міжсезоння сталися зміни. І насамперед, у складі донецького «Шахтаря» з'явилися відразу три вихованця харківського футзалу або міні-футболу. Це Василь Сухомлина, воротар, Євген Юнаков і Олександр Мінаєв. Якщо додати, що у складі донецького «Шахтаря» грає ще один вихованець харківського футболу – Олександр Кондратюк, то можна сказати, що повністю, мабуть, майже повністю четвірка гравців у складі донецького «Шахтаря» представляють Харків. Але сьогодні на майданчику лише двоє. Заявлено лише двоє. Ось з цієї четвірки Юнаков, він вже з'являвся на майданчику, а Василь Сухомлинов поки що в запасі. На жаль, травмований Олександр Мінаєв. Ми з ним розмовляли перед матчем. Він травмувався тиждень тому в Москві, в матчі з московською «Дінаю». Проводив товариський матч «Шахтар». Ну, проте, як готувалися команди до сезону і насамперед до цього фіналу Суперкубку, ми розповім вам, коли у нас будуть паузи. Так ось, травмувався Олександр Мінаєв. У нього зламаний палець на ногі. Він зараз присутній тут на матчі, але не може брати участь у грі. І ще досі не відновився Олександр Кондратюк, також він травмований. І два вихованця харківського футболу у складі київського клубу «Інтеркаса». Це 5-й номер Дмитро Бондар і 13-й номер Антон Татаринов. Ось цікаво, що багато вихованців харківського футзалу, харківського міні-футболу грають у провідних клубах України. Добре відома харківська школа, яка готує гравців високого класу. І вони є гравцями і збірною України, і ось провідних клубів. Не тільки України, а й у російських клубах. Знаєте, що грають в російському клубі Артем Ковальов, в клубі ЦСКА Москва, ну, в інших клубах. Ну, подивимося за грою. Зіграно 5 хвилин у першому таймі. Рахунок не відкрито 0-0. І за регламентом турніру сьогодні команди зіграють два тайми по 20 хвилин чистого часу. І якщо після цього
не буде виявлено переможця, якщо буде зафіксована нічия, то відразу команди будуть пробувати серію пенальті. Подивимося зараз, небезпечно атакував 10-й номер Шахтаря. Це Москвичов виходив сам на сам, але Іваняк відмінно зіграв і ліквідував загрозу біля своїх воріт. Втратили нагоду Шахтарі відкрити рахунок в цьому матчі. Москвичов – досвідчений гравець, заслужений майстер спорту. Йому вже, до речі, 34 роки. Один з найдосвідчених у складі Донецького Шахтаря. Щодо втрат Шахтаря, то пішов з команди досвідчений також багаторічний капітан Косенко. Він вже завершив спортивну кар'єру, не грає вже у Шахтарі. Ну, залишився поки що в Москвичов. Залишився також в команді і Мансуров, якому 32 роки. І Мельников, якому 30 років. Це от три гравця, які найдосвідчені, заслужені майстри спорту, які ставали срібними призерами чемпіонату світу та Європи. Юнаков зараз з м'ячем. Юнаков, Пилипів, Цвелих та Ситін у складі Донецького клубу. І у команди «Інтеркас» зараз на майданчику 8-й номер з м'ячем був, це капітан команди Шайтанов. 7-й номер Шуст, 10-й Павленко. І 13-й номер Татарнов пішов вперед і порушення правил. Пилипів отримує жовту картку. У Пилипіва попередження. Сталося це на 7-й хвилині. Перше попередження в сьогоднішньому матчі. Татарнов перехопив м'яч, виходив на зручну позицію, але Пилипів порушив правила ціною жовту картку. Ситін йшов вперед. Змінили свій склад гравці «Інтеркасу». На майданчику зараз з'явилися Корнейчук, 11-й номер, 4-й Чепорнюк, 9-й Шевченко і хто ще разом з ними. І 6-й номер – це Макаєв. Швидко змінюються події на майданчику, змінюються склади команд, але поки що рахунок не відкрито. На 7-й хвилині нічия 0-0. Юнаков, зараз ви бачите його на своєму екрані. Багато років він грав у Харкові, спочатку в клубі «Універ Локо», потім перейшов до «Олександра». І ось тепер продовжує кар'єру вже у провідному клубі України, в клубі Донецького «Шахтаря». Євген Юнаков, потужний в нього удар, багато м'ячів забиває у ворота суперників. І я гадаю, що він буде у нагоді в Донецькому клубі. Зараз він вже, бачите, грає в основному складі. Ну, якщо буде він прогресувати, то він потрапить і до збірної України. Тож будемо бажати, побажаємо Євгену Юнакову зрости до рівня збірної України і грати у нашій головній команді країни. Ситін пішов вперед. Юнаков. Порушення правил. Порушив правила Корнійчук. Це другий фол в складі «Інтеркаса» київського. Юнаков, Пилипів, Ситін. Бачите, що команди, обидві команди налаштувалися на боротьбу. Адже це перший суперкубок. І команда, яка виграє цей почесний трофей вперше, увійде до історії як перший володар цього суперкубку. Ну і взагалі матчі між командами «Шахтар Донець» та «Інтеркас Київ» проходять у відчайдушній боротьбі. Команди грають тільки на перемогу. Амбіційні у кожного клубу наставники. Обидва тренери, заслужені тренери України, і Станіслав Гончаренко, і Олег Солодовник. Тож є всі підстави для того, аби сьогодні побачити ми, аби ми побачили сьогодні відмінний міні-футбол. Мансуров пішов вперед. Москвичов, ще одна нагода у Москвичова. І вдруге Іваняк виграє дуель у Москвичова.
Не відкрита поки що рахунок. Нічия 0-0, пішла 9-та хвилина. Чепорнюк зіграв з Корнейчуком. Ви бачите, що команди примірно однакову кількість часу володіють м'ячем. Тобто, поки що дійсно рівна гра. І гострі моменти виникають як у одних, так і у інших воріт. Чепорнюк. Іваняк. Довга передача вперед, не точна. Донецький Шахтар змінив свій склад. Мірошник вийшов, Мельников. Залишився Москвічов поки що і Мансуров. Мельников. Мірошник. І відмінний удар Мірошника з розвороту. Але м'яч пройшов над попереченою. Заміна в складі київського клубу. Повернулися на майданчику. На майданчик Шуст, Павленко, Татаринов і капітан команди Шайтанов. Татаринов, Шуст, Шайтанов. Також досвідчені гравці у складі Інтеркаса. Ну, наприклад, Шайтанов також пограв і у збірній Україні, і у інших провідних клубах. Майстер спорту міжнародного класу. Йому 28 років. Також 28 років Олегу Шусту, майстру спорту. Досвідчений гравець і Максим Павленко. До речі, Максим Павленко перейшов цього межсезоння з Донецького Шахтаря саме до Інтеркасу. Він сьогодні грає під 10-м номером. Тобто, бачите, у складах обох клубів є добрі виконавці, є гравці, які можуть, як то кажуть, зробити гру. Шайтанов з м'ячем розіграв з Татариновим. Шуст. Не точно зіграв Шуст, підняв руку догори. Вибачається перед партнерами. Зміна у складі Шахтаря. Юнаков знов з'явився на майданчику. Ситін, Цвілих та Пилипів. Розігрують м'яч чемпіони України. Юнаков, Пилипів. Зіграли з Корнеєвим. Пилипів. Пилипів і Шайтанов. М'яч у воротаря київського клубу. Шуст. Швидка гра, ви бачите, що команди діють у досить високому темпі. Шуст м'ячем. Зіграв з партнером Шайтановим. Татаринов втратив м'яч. Рівно 10 хвилин зіграно в першому таймі. Нагадаю, ви дивитесь матч за Суперкубок України, який проходить у Харківському палаці спорту. Зустрічаються чемпіон України команда Шахтар Донецьк та володар Кубка України київський Інтеркас. Поки що нічия 0-0. Ситін, Пилипів, Шайтанов перехопив м'яч. Сьогодні прибули глядачі як з Донецька, так і з Києва. І на протилежній трибуні ви можете побачити саме донецьких фанів. Вони досить голосно підтримують команду «Шахтар Донецьк», співають пісні. З прапорами вони прийшли до палацу спорту. Тобто є підтримка у донецького «Шахтаря». Ну і кілька, я бачив, глядачів, кілька фанів команди «Інтеркас». Ось, бачите, це болівники команди «Шахтар Донецьк». А тим часом атакує команда «Інтеркас». І зараз Олег Шуст буде вводити м'яч у гру. На жаль, глядачі, харківські глядачі не повністю заповнили трибуни палацу спорту. Хоча, я гадаю, що подивитися є на що і на провідних гравців українських клубів. Кращих українських клубів. Мені здається, справжньому болільнику, справжньому шанувальнику спорту було б цікаво подивитися на ось цю гру і на цих виконавців. Не тільки по телебаченню, а й ось тут у палаці спорту. Ну, тим часом зіграно вже 11 хвилин, рахунок не відкрито 0-0.
І зараз команда «Інтеркас» буде вводити м'яч у гру. І зробить це Шевченко. Зіграв з партнером. Чепорнюк атакує. Кутовий. Чепорнюк. Шевченко. Корнійчук. І Макаєв зараз на майданчику у складі «Інтеркаса». М'яч вийшов за межі майданчика. Так, м'яч вийшов за межі майданчика, вказує арбітр сьогоднішньої зустрічі Олег Іванов з Дніпропетровська. І гра продовжується. Задорожний з'явився у складі «Шахтаря». Задорожний, Мірошник, Мельников і Мансуров. Замість Москвічова вийшов Задорожний. Можливо, щось не влаштовує. Пам'ятаємо, що Москвічов двічі виходив сам на сам із воротарем Іваняком і не зумів реалізувати ось ці виходи. І тому, можливо, зараз Солодовник дав перепочити провідному гравцю своєї команди, щоб він заспокоївся і вийшов вже з новими силами продовжити гру. Зараз Юрій Рудинський, арбітр, другий арбітр сьогоднішньої зустрічі, підізвав до себе Мірошника та Шевченка. І ось бачите, робить їм зауваження за те, що вони надто вже жорстко грали друг проти друга. Ось ви бачите, Мірошник, гравець команди «Шахтар Донецьк». Також досвідчений гравець, йому 28 років, майстер спорту. Задорожний веде боротьбу за м'яч, Чепорнюк. Шевченко. І м'яч пішов за межі майданчика в аут. Розіграно м'яч, Макаєв. Корнійчук. Шевченко. Як ви бачили зараз, Шевченко набрасував м'яч у воротарський майданчик, і Макаєв ледь не поцілив у ворота, відмінно зіграв Владислав Корнієв. Відповіли зараз кияни Шахтареві також небезпечним моментом. Але поки що не вдається командам відкрити рахунок в цьому матчі. Нічия 0-0. Москвічов з'явився на майданчику, відпочив трохи і вже зараз на майданчику замінив саме Задорожного. Третій фол у складі «Інтеркаса». Мельников зіграв Мансуровим. Москвічов не дотягнувся до м'яча. Мірошник. І м'яч пішов на кутовий. 13-та хвилина першого тайму. Кутовий буде подавати команда «Шахтар Донецьк». Москвічов це буде робити. Мельников готується до удару. Скоріше за все, саме йому буде так. Небезпечно, як зараз пробував 11-й номер Мірошник. І м'яч пішов за межі майданчика саме від ноги Мірошника. Не зумів зараз скористатися передачею партнера Олег Мірошник. І втратив нагоду відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. Москвічов знову буде вводити м'яч у гру. Мельников, Москвічов, Пилипів, Мірошник, Мельников. Контролюють м'яч гравці Шахтаря. Мельников, довга передача Пилипіву. М'яч пішов в аут від ноги Макаєва, гравця «Інтеркасу». У складах обох команд, я вже казав, відбулись зміни. Так ось до «Шахтаря» у міжсезоння прийшли Сухомлинов та Юнаков з команди «Олександр Харків», Мінаєв з команди «Універ Локо» та Цвілих з команди «Ураган» Івана Франківськ. А пішли з команди Попов, він перейшов до команди «Динамо Москва», Москалюк, Тюмень, також до російського клубу, Павленко, «Інтеркас» київський, і Нудік, у нього завершилась оренда. Щодо київського «Інтеркасу», то окрім
Павленка. До команди прийшли Тригубець з «Енергії» львівської і Романов з команди «Дніпроспецсталь» Запоріжжя. Чепорнюк з м'ячем. Передача на Макаєва. Макаєв і Задорожний ведуть боротьбу. І Задорожний вибив м'яч на кутовий. Цікава гра. Ви бачите, що гострі моменти біля обох, воріт обох команд. Зараз контролюють м'яч кияни. Шуст. Татаринов зіграв зі своїм воротарем. Іваняк. Надто ризиковано пішов вперед і віддав м'яч, вибив м'яч в аут. Не було продовження у Іваняка, і він не став ризикувати, вибив м'яч в аут. Юнаков зараз буде розігрувати м'яч. Зіграв з Пилипівим, Задорожний. От зараз я дивлюсь, разом з Юнаковим, Пилипівим і Ситіним грає Задорожний. Тобто в цій четвірці Задорожний замінив Цвілих, дебютанта Шахтаря. Юнаков з м'ячем. Ситін. Юнаков. Намагається пробити Юнаков. Не зумів поцілити в поворотах. Відмінно зіграли у захисті кияни. Команда «Шахтар» буде розігрувати м'яч. В останні кілька хвилин «Шахтар» більше володіє м'ячем і більше створює небезпек біля воріт суперників. Не замовкують болільники «Шахтаря». Весь час вони підтримують своїх улюбленців. Пилипів вводить м'яч у гру, Юнаков. Задорожний. Пилипів. Боротьба за м'яч. І від ноги донецького футболіста м'яч пішов за межі майданчика. Шуст. Юнаков. Довга передача вперед. Ситін і Іваняк. Іваняк раніше вийшов з воріт і відбив м'яч в аут. Мансуров, Мельников, Мирошник. Передача на Мельникова. І знову аут. Поки що команда не використовувала тайм-аути. Хоча в кожному таймі головні тренери можуть по одному тайм-ауту взяти. Мельников розіграв м'яч з Мансуровим. Корнієв, Мирошник. Москвичов знову вперед іде. Намагався навісним ударом перекинути м'яч через Іваняка, але перекинув м'яч і через воротаря, і через ворота. Кияни пішли вперед. Шуст. Павленко. Антон Татаринов. Втратив м'яч Татаринов, але виправив свою помилку і відбив м'яч в аут. Рівно 4 хвилини грати командам у першому таймі. Нагадаю, рахунок фінального матчу за Суперкубок України між київським «Інтеркасом» та донецьким «Шахтарем» поки що не відкрито, 0-0. Але цікава гра, багато гольових моментів створюють команди біля обох воріт. І глядачам є на що подивитися. Я гадаю, і телеглядачам також цікаво спостерігати за цією грою. Мансуров, Корнієв. Втратив м'яч зараз Корнієв. Помилка і Шайтанов. Шайтанов наказав, покарав Корнієва за цю помилку. На 17-й хвилині. На 17-й хвилині рахунок відкрито. Олег Шайтанов. 17-та хвилина. 1-0. Попереду «Інтеркас». Ось така помилка воротаря. Пішов вперед, втратив м'яч і скористалися цією помилкою гравці «Інтеркасу». Кілька разів Корнієв
врятовував свою команду, але ось в цьому епізоді саме він став соавтором ось цього м'яча. Шайтанову треба було лише влучити у порожні ворота вже. 1-0 попереду Інтеркас у фінальному матчі з Шахтарем. Чепорнюк пішов вперед. Передача, боротьба за м'яч, і Корнієв, ось цього разу Корнієв зупинив м'яч, зіграв відмінно. Ви бачите, як змінюються ситуації біля одних та біля інших воріт. Відразу лічені секунди проходять, щоб змінилася ситуація біля воріт однієї або іншої команди. І ось Шахтар Донецьк взяв тайм-аут. Бачите глядачів команди Шахтар Донецьк, а я кілька слів скажу про Шахтар Донецьк, про чемпіона України. Отже, команда Шахтар Донецьк була заснована у 1998 році під назвою «Укрсплав». У вищій лізі грає саме з 99-го року. Триразовий чемпіон України у 2002, 2004 і 2005 роках. Срібний призер чемпіонату України 2003 року. Дворазовий володар Кубка України. І фіналіст минулорічного Кубка України. Двічі Шахтар брав участь у Кубку УЄФА, і краще досягнення – вихід до півфінальної стадії у 2003 і 2005 роках. В минулому чемпіонаті команда зіграла 28 матчів, 25 перемог, 2 нічиї і 1 поразка. Різниця м'ячів – 183 забитих і 44 м'яча пропущених. Отже, це була візитна картка команди «Шахтар Донецьк», а буде ще у нас пауза і невеличка нагода. Я розповім вам про команду «Інтеркас Київ» і про те, як готувалися команди до нового сезону. Ну, ось зараз щось незрозуміло, втратили м'яч, не можуть знайти м'яч, де він подівся. Ну, ось беруть запасний м'яч, Юрій Рудинський віддав Мєльникову. Не знайшли м'яч. Ось для цього є і запасний. Мєльников вводить м'яч у гру. Зіграв з москвичом і відмінно! Відмінно розіграли цю комбінацію Мєльников і Москвичов. Два заслужених майстра спорту, два шахтаря. І Москвичов на той же самій 17-й хвилині зрівняв рахунок, нічия 1-1. Ось що значить досвід, що значить відмінне почуття друг друга, як зараз зіграли Мєльников і Москвичов. Точна була передача і рахунок зрівнено, нічия 1-1. Шу з м'ячем. Корнійчук Шуст. Шевченко і Макаєв йдуть вперед. Пилипі перехопив передачу і довгий пас вперед на Ситіна. Підслизнувся Ситін, упав і втратив м'яч. Ви бачите, як зараз відчув, що треба взяти тайм-аут Олег Солодовник. Взяв тайм-аут, замінили м'яч судді і кияни пропустили м'яч у свої ворота. Отже, нічия 1-1 наприкінці першого тайму. А грати у першому таймі ще 2,5 хвилини. Шевченко йде вперед. Пилипів, Ситін. Задорожний Ситіну. Ні, не зумів Ситін відірватися від свого опікуна. Порушення правил з боку киян. І четвертий фол у київського клубу. Нагадаю, що у разі того, коли команда набирає більше 5 фолів, пробивається дабл-пенальті. Тобто штрафний удар без стінки з відстані 10 метрів. Ну, а поки що звичайний штрафний пробиває Юнаков. Я вже казав, у нього потужний удар, може отсюди поцілити по воротах. Так, пробиває Юнаков, але на місці Іваняк. Іваняк зіграв з Шевченко. Шевченко веде боротьбу з Пилипівим, Макаєв. Корнійчук. Довгий пас перед, але там немає партнерів. Лише Корнієв, воротар Шахтаря з м'ячем. Амір Рощник вийшов на майданчик. Москвичов, Пилипів. Хто ще? Подивимось. І Мансуров.
у складі Донецького клубу. П'ятий фол. П'ятий фол у складі київського клубу. І якщо буде ще один фол, то буде той самий дабл пенальті пробувати Донецький Шахтар. А до речі, у Шахтаря поки що один фол за перший тайм. Москвичов, Мірошник, Мансуров, Пилипів. Кияни будуть вводити м'яч у гру. І зробить це гравець київської команди «Інтеркас» Антон Татаринов. Павленко, Шуст. Татаринов зіграв з капітаном Шайтановим. Знов Татаринов. Пішла остання хвилина першого тайму. Нагадаю, у фінальному матчі за Суперкубок України з міні-футболу нічия поки що 1-1. Грають київський «Інтеркас» та донецький «Шахтар» у Харківському палаці спорту. Дуже цікавий матч. Багато вже подій відбулось на майданчику. Ну і гадаю, що у другому таймі ще буде цікавіше. Будемо спостерігати у другій половині зустрічі за тим, хто саме стане першим володарем ось цього красивого суперкубку. Суперкубку України, який зараз тут на столі біля судді-інформатора. Кияни будуть вводити м'яч у гру. Ну, а ви бачите, що донецькі фани не замовкують. Підтримують і підтримують донецьку ж команду «Шахтар». А ось я чую, і «Київ, Київ» скандують болільники київського клубу. Я вже казав, що я бачив, також є фани. Вони у біло-голубих шарфах, футболках. Ось ви бачите на своєму екрані команди «Інтеркас», болільники команди «Інтеркас». Але все ж таки активніші сьогодні болільники донецького «Шахтаря». Хоча за чисельністю, можливо, ось в цих командах рівні склади. Ну, тим часом завершується перший тайм. 15 секунд грати командам до перерви. І вводити м'яч у гру будуть кияни. Шуст. Невдало зіграв Олег Шуст. І Мансуров пробував з лівої ноги вище воріт. Капітан донецького «Шахтаря» Раміс Мансуров, гравець збірної України. Ну, якщо казати про гравців збірної України, то пів складу донецького клубу зараз є гравцями збірної України, базовим клубом збірної. Ох, як зараз Мірошник міг на останній секунді, на останніх секундах першого тайму вивести свою команду вперед, але трохи-трохи не вистачило влучності Олегу Мірошнику. Одна секунда грати командам в першому таймі. І ось вона минула. Отже, після першого тайму в матчі «Шахтар-Донецьк-Інтеркас-Київ» нічия 1-1. Отже, ми продовжуємо трансляцію матчу за Суперкубок України з міні-футболу, в якому зустрічаються донецький «Шахтар» і київський «Інтеркас». Зараз команда з Донецька буде грати на лівій половині поля. Нагадаю, що вона грає у помаранчевій формі. І справа команда, праворуч команда київська, київська «Інтеркас». Рахунок після першого тайму нічия 1-1. На 17-й хвилині Шайтанов відкрив рахунок. Команда Києва повела 1-0. І за кілька секунд команда «Шахтар» зрівняла результат. Нічия 1-1, відзначився Москвичов. Зараз на майданчику у складі донецького клубу Мельников, Москвичов, Мансуров та Мирошник. А в команді «Інтеркас» Київ Татаринов, Павленко, Шайтанов і Шуст. Вратарі у команді «Інтеркас» захищає ворота Іваняк. І в команді «Шахтар» Корнієв.
Я хочу сказати, що організаторами сьогоднішнього першого Суперкубка України є Асоціація мініфутболу України, Харківська обласна асоціація мініфутболу при підтримці Харківської обласної державної адміністрації і Харківської міської ради. І ось поруч біля мене президент Асоціації мініфутболу України Геннадій Анатолійович Лисенчук. Він же брав участь в нашому репортажі, коли тут проходив турнір Кубок визволення. І ось сьогодні він також погодився взяти участь в нашому репортажі. Отже, дякую, Геннадій Анатолійович, за те, що ви дали згоду взяти участь в нашому репортажі. І кілька слів про те, чому саме Харкову довірено перше проводити ось такий турнір Суперкубок. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Ну, во-первых, Харков один из центров мини-футбола. Здесь очень хорошо развито развитие детского мини-футбола. Недавно избранной детско-юношеской мини-футбольной лиги президентом детско-юношеской футзальной лиги избран ДНЕГО Вячеслав Игоревич, представитель Харькова. Именно в Харькове проживает, и я рад, что он сегодня на футболе, шеф мини-футбола от Федерации футбола Украины, это первый вице-президент футбола Федерации футбола Украины, Стороженко Сергей Михайлович. В Харькове приятный дворец спорта. В Харькове очень прекрасно проходит всегда традиционный кубок перед началом сезона, который недавно мы провели. И поэтому, когда вот впервые решили проводить суперкубок, что Ассоциация мини-футбола Украины приняла право доверить это Харькову. И вот уже идет второй тайм. И я должен сказать, что пока что все организовано на самом высоком уровне. И никаких претензий. И, как всегда, болельщики на трибунах с удовольствием наблюдают, культурно ведут себя. Безусловно, в этом заслуга в первую очередь Харьковская областная ассоциация мини-футбола во главе с ее президентом Ярмашем Александром Назаровичем и вице-президентом Бычиком Сергеем Петровичем, которые много сделали для того, чтобы и этот суперкубок сегодня прошел на хорошо организованном уровне, и вообще, чтобы все соревнования здесь проходили хорошо. Ну и безусловно, что все это при поддержке городских и областных руководителей. И спасибо им за все это, что благодаря всему этому мини-футбол в Харькове поднимается. И я думаю, недалек тот день, когда из команд Харькова будет призером или чемпионом чемпіонату України. Уже харківчани це вполне заслужують. Дякую. Ну і ось сьогодні гра, дійсно така фінальна гра, подобається мені, насамперед мені, і мені здається глядачам, і телеглядачам. Сьогодні цікавий мініфутбол. Як з вас, вашої точки зору? Я думаю, что матч очень напряженный, матч очень интересный. Всего неделя до начала официального открытия чемпионата Украины. Команды уже находятся в хорошей форме. И, безусловно, и «Шахтер» чемпион прошлого года, и «Интеркласс» обладатель кубка хотят завладеть впервые вот этим суперкубком, который теперь станет традиционным. И ежегодно за неделю до начала чемпионата мы его будем проводить. Поэтому и приятно, что руководители донецкой команды и президент команды «Интеркласс» Веселов Сергей Олегович присутствует здесь на матче, своими глазами смотрит за действиями своих футболистов. А игра проходит очень интересно, живо, весело. И я думаю, что все, кто пришел сюда, все, кто наблюдает по телевидению, все останутся очень довольны этим матчем. А взагалі, как планируется далее? Вот подивимось. Ой, Грибина, який гол забивает Задорожный. На 23-й хвилині Сергій Задорожний виводить команду «Шахтар» вперед. Рахунок стає 2-1 на користь команди «Шахтар Донецьк». Відмінний гол був забитий. Як з вашої точки зору? Да, безусловно. Очень индивидуально хорошо сыграл Сергей Задорожный. Выждал на паузе, пока вратарь Иваняк выдвинется вперед. И перебросил над ним этот мяч и вывел свою команду. Майстерно забыл. Так. Очень здорово. Скажите, а суперкубок завжди будет проводиться на нейтральном поле? Чи в якомусь іншому місці будет проводиться? Ну, мы подведем итоги, когда завершится уже весь этот суперкубок. На исполкоме рассмотрим все и продумаем, как там в дальнейшем. Либо проводить на поле чемпиона или обладателя кубка, или на нейтральном поле, определим. Но, во всяком случае, я думаю, что матч этот очень нужный, матч полезный для команд и для всех. Я знаю, что приехали представители многих других команд понаблюдать за этим матчем. Поэтому окончательно определимся в будущем. Но то, что этот матч суперкубка будет проводиться ежегодно, это обязательно. Геннадій Анатолійович, і кілька слів про чемпіонат України. Чим буде відрізнятися від минулого року і яка формула проведення змагань? Значит, впервые в этом году будет 17 команд участвовать в чемпионате Украины. Провели жеребьевку календаря здесь, в Харькове, на турнире освобождения. Все команды имеют календарь чемпионата, готовятся. 3 сентября старт.
Команды играют два круга на своем и чужом поле. В общем-то, хороший такой режим, что команды будут успевать между матчами и восстанавливаться, и залечивать травмы, и проводить тренировочный процесс с большими нагрузками. И предусмотрены окна для учебно-тренировочных сборов и контрольных матчей для сборной команды. В общем-то, создали все благоприятные условия для чемпиона, для команды «Шахтер Донецк», который будет выступать в официальном соревновании Кубок УЕФА, для того, чтобы наш клуб имел возможность как можно лучше выступить. Поэтому я думаю, что все представители всех команд присутствовали на жеребьевке практически все, и все остались довольны календарем. Поэтому все остальное зависит от тренеров, как они будут готовить, и от игроков, как они будут добросовестно относиться к тренировкам. И я думаю, что будет расти их уровень. А то, что наш чемпионат на хорошем уровне, это отмечают многие специалисты. И все, кто видел, все, кто слышал, интересуются, почему, в общем-то, класс игроков у нас растет, потому что хороший календарь і команди готуються. Ну, я гадаю, що буде і багато глядачів на матчах приходити, адже дійсно є на що подивитися, і така цікава гра, як от сьогодні. Таких багато матчів проходить в чемпіонаті України, і рахунок неможливо передбачити, так? Безусловно, звісно. Команди, в общем-то, непредсказуемі. Сьогодні дуже всі хорошо готуються. От любої команди можна ждати сюрпризи. Несмотря на те, що і «Шахтер», і «Інтеркрас» являються два наших сильнейших клуба, самими главными претендентами на золото. Я думаю, что и другие команды уже стараются не только бороться за бронзовые медали, но и бороться за чемпионское звание. Поэтому чемпионат ожидается очень интересным. Все мы его ждем с интересом, и специалисты, и болельщики, и в добрый путь. Дякую вам за участь в нашей программе. Бажаю, щоб український мініфутбол розвивався, щоб він виходив на європейську арену і завойовував там вже призові і місця, і виборював нагороди. І щоб наша збірна добре виступала на міжнародних змаганнях. Дякую. Дякую вам за теплі слова, за підтримку і до нових наших зустрічей. Дякую. Всього доброго. Отже, ми продовжуємо нашу трансляцію. І відмінно, як пробував, зараз ви бачили москвичів через себе в такому карколомному стрибку і відмінний удар. Але знову Іваняк виграв дуель у москвичова вже вкотре в сьогоднішньому матчі. Знову москвичов і Іваняк відбиває цей удар. Чотири рази вже Іваняк виграє дуель у москвичова, хоча одного разу москвичов таки зумів пробити воротаря київського «Інтеркасу». Сталося це у першому таймі на 17-й хвилині. Ну, а поки що рахунок 2-1 на користь команди «Шахтар Донецьк» у фінальному матчі за Суперкубок України з мініфутболу. Нагадаю, що відкрили рахунок гравці команди «Інтеркас». Це зробив на 17-й хвилині Олег Шайтанов. Потім москвичов встановив рівновагу. І у другому таймі вже Сергій Задорожний забив другий м'яч у ворота киян. Отже, 2-1 попереду команда «Шахтар Донецьк». І зараз кияни атакують: Татаринов, Шайтанов, Шуст. І вийшов новий гравець Тригубець. Він не грав у першому таймі. Це дебютант клубу, вихованець львівського футзалу, мініфутболу. Сергій Тригубець, 25 років йому, грав він за команду «Енергія Львів». Ми вже розпочали розповідь з Геннадієм Лисенчуком про те, що чемпіонат України стартує 3 вересня. Я хочу сказати відразу харківським глядачам, що тут, у Палаці спорту, що на проспекті Маршала Жукова, міському палаці спорту, відбудеться перший матч першого туру. Грають команди «Олександр Харків» та «Київська Русь-Донецьк». Ця гра розпочнеться о 15-й годині у суботу 3 вересня. Інший харківський клуб «Універ Локов» цей день буде грати в Єнакієва проти клубу «Єнакієвець». А у другому турі команда «Олександр» грає у Львові з командою «Тайм», а «Універ Локов» буде пропускати цей тур. Повертаємось до гри. Зіграно 6 хвилин у другому таймі. 2-1 попереду донецький «Шахтар». І зараз на майданчику у чемпіона України Юнаков, Задорожний, Ситін та Пилипів. У киян грають Шуст, Шайтанов, Татаринов
і Тригубець. Задорожний цього разу не зумів переграти Іваняка. Хоча зараз була, мені здається, краща нагода у Задорожного забити, ніж тоді, коли він забивав другий м'яч. Треба було лише переграти Іваняка, але воротар київського Інтеркасу сьогодні вже неодноразово виручав своїх партнерів. І ось зараз команда Інтеркас пропускає м'яч у ворота, у власні ворота. Сергій Ситін на 26-й хвилині робить рахунок 3-1. 26-та хвилина, рахунок став 3-1 на користь донецького Шахтаря. А я тим часом хочу сказати, що начальник управління по фізичній культурі і спорту Харківської обласної адміністрації Василь Жданов, начальник Харківського метрополітену Михайло Білічук. Ну, ось зараз диктор по палацу спорту Анатолій Подвойський оголосив, які почесні гості присутні на сьогоднішньому матчі. А я хочу сказати, що я розмовляв перед початком гри з тренерами, і ось що дізнався. А команда «Шахтар» готувалася до цього сезону у Святогорську, потім в Польщі та Москві. Команда зіграла кілька товариських матчів. Приміром, у Польщі 4 матчі провела команда «Шахтар», 3 виграла, 1 нічия. В Москві команда грала з кращими клубами Росії, з командами «Норильський Нікель», «Спартак Щолково», «Діна», «ЦСКА» та «Спартак Москва». Одна перемога, 1 нічия і 3 поразки. Ну, я сказав, що, на жаль, в останньому матчі з «Діною» травмувався вихованець харківського футболу Олександр Мінаєв. Він зараз на лікарняному з травмою. «Інтеркас» київський проводив збори в Києві, а потім в місті Славськ Львівської області і в місті Алушта. Завершальний етап підготовки проходив у Москві. Також команда, київська команда «Інтеркас» проводила товариські зустрічі з російськими клубами. «Динамо» Москва чемпіоном Росії. Кияни поступилися з рахунком 2-3. З «Діною» нічия 3-3. За 16 секунд пропустили м'яч кияни в цьому матчі. І наступного дня, а матчі проходили кожного дня, і ось 12 серпня відбувся матч між київським «Інтеркасом» і норильським «Нікелем», і кияни програли з рахунком 3-6. Зараз небезпечно атакували гравці «Інтеркасу». Чепорнюк не зумів завершити цю комбінацію своїх партнерів. 1-3. «Інтеркас» поступається у фінальному матчі за суперкубок донецькому «Шахтареві». Нагадаю, що ця гра проходить у Харківському палаці спорту. За підтримки глядачів і шанувальників футболу із Харкова, Донецька, Києва і фахівців з інших міст, як казав Геннадій Лисенчук, приїхало багато фахівців і представників команд вищої, першої ліг, дитячого футболу, дитячо-юнацького футболу. Тобто сьогодні ця гра викликала великий інтерес як у Харкові, так і взагалі в Україні. 7 хвилин зіграно у другому таймі. Команда «Інтеркас» йде вперед. Корнійчук, Шевченко, Чепорнюк та Макаєв на майданчику у складі киян. І у «Шахтаря» грають Мансуров, Мірошник, Мельников, Москвичов. Отже, 3-1. 3-1 донецький «Шахтар» попереду. І буде важкувато, мені здається, киянам розхитати захист донецького клубу. Надійно сьогодні грає у захисті гравці команди «Шахтар». І Владислав Корнієв, воротар чемпіона України. Лише одна помилка у нього була, коли він втратив м'яч і команда пропустила перший гол у свої ворота. Мансуров з м'ячем. Втратив м'яч Мансуров. Шевченко пішов вперед. Обіграв двох суперників.
І ось порушення правил було з боку Мансурова. Жовта картка капітану команди. Так, Мансурову жовта картка. І ось Іваняк прибіг. Ви бачите, як боляче зараз був Шевченко. Боляче Іваняк прибіг розбиратися з Мансуровим. Ну, мені здається, для цього є судді, для цього є тренери, для цього є польові гравці. Не треба Іваняку ось бігти із власних воріт, розбиратися, що тут сталося. Для цього є люди, які мають вирішити всі питання. Інакше Іваняк може заслуговувати або жовтої, або червоної картки. Ну, жовта картка була показана гравцеві команди «Шахтар», капітану команди Мансурову. Це, до речі, друге попередження у складі «Шахтаря». Ну, штрафний пробуватиме Корнійчук. Дивимось. Шла передача на Макаєва, але Юнаков відбив м'яч в аут. Макаєв розігрує аут. Зіграв з Корнійчуком. Шайтанов. Шайтанов пішов вперед, кутовий. Задорожний відбив м'яч на кутовий. Вдало увійшов до гри Задорожний. Нагадаю, що з перших хвилин він не грав, а на його місці грав Цвілих, дебютант команди «Шахтар». Але потім Олег Солодовник зробив заміну і випустив вже на майданчик Задорожного замість Цвілих. Боротьба за м'яч іде. Павленко втратив м'яч. Ситін. Задорожний. І Іваняк вийшов із воріт і відбив м'яч в аут. 3-1, нагадує нам режисер трансляції Валерія Акулова, рахунок сьогоднішнього матчу. Суперкубка України з міні-футболу. Фінальний поєдинок вперше, до речі, проводиться в Україні за ініціативи Асоціації міні-футбола України. Шахтар буде водити м'яч у гру. Пилипів. Вже не поспішають гравці Донецького клубу, чемпіона країни. Вони попереду. Юнаков, Пилипів. Передача була насичена, але надто високо зіграв Пилипів. Іваняк розіграв з Шайтановим. Павленко. Шайтанов, Стригубець, Шайтанов, і м'яч пішов на кутовий. Татаринов. Не дістав цього м'яча Татаринов і втратив, вийшов м'яч за межі поля в аут. Кияни втратили нагоду завершити результатив на цю атаку і втрачають час, адже вже пішла 10-та хвилина другого тайму. Нагадаю, поки що кияни поступаються двома м'ячами Шахтареві. Тригубець пішов вперед. Татаринов, Тригубець, Шайтанов. І знову втрата м'яча у киян. Заміна відбулася у складі Шахтаря. Мансуров, Мельников, Москвичов і Мірошник з'явилися на майданчику. Аут. Мансуров буде водити м'яч у гру. Москвичов, Мансуров. Боротьба за м'яч. Кияни будуть м'яч з ауту. Ні, Юрій Рудинський вказує на те, що Москвичов має це зробити, гравець Донецького Шахтаря. Мельников, Мірошник. І знову м'яч пішов у аут. В першому таймі я представляв команду «Шахтар Донецьк», чемпіона України. А зараз представляю команду «Інтеркас Київ», володаря Кубка України. Ця команда була заснована у 1993 році під назвою «Університет», а потім була команда, називалась ще «Інтеркрас». Ну, а зараз «Інтеркас». У вищій лізі команда грає з 1996 року.
а також триразовий чемпіон України. Сезон 99-го року. Жовта картка Шевченко. Шевченко, попередження на 30-й хвилині. Так ось, триразовий чемпіон України, 99-й рік, 2000-й рік і 2003-й рік. Чотири рази команда з Києва становилась срібним призером чемпіонату. І три рази вигравала Кубок України в 2000 році, 2001 і 2005 роках. Двічі команда «Інтерка» збирала участь в Кубку УЄФА і краще досягнення – вихід до півфінальної стадії в 2004 році. В минулому чемпіонаті команда зіграла 28 матчей, 20 перемог, 3 нічиї і 5 поразок. Різниця м'ячів – 90-49. Отже, ми маємо вже уяву про команди суперників, про чемпіона країни та володаря Кубка України, про те, що це дійсно дві найдосвідчені і найкращі команди нашої країни, провідні команди нашої держави, гравці, яких цих команд захищають кольори збірних України і національної збірної, і молодіжної збірної. З'явився на майданчику Дмитро Бондар. Ще один вихованець харківського футзалу, міні-футболу. Він не грав в першому таймі, а зараз він з'явився під п'ятим номером у четвірці, де грають Чепорнюк, Шевченко та Макаєв. Замість Корнійчука вийшов на майданчик Дмитро Бондар. Отже, вихованців харківського футзалу збільшилось на майданчику. Один з них зараз з м'ячем – це Євген Юнаков. Пилипів. Юнаков. Втратив м'яч Юнаков. Верніше, зіграв не зовсім впевнено, і від Чепорнюка м'яч пішов за межі майданчика, тому Шахтар був з м'ячем, а тепер вже Інтеркас пішов вперед. Шевченко, Чепорнюк, Бондар, Чепорнюк, Бондар! Міг пробити, але завадив йому зробити це Задорожний. Чепорнюк, Шайтанов, Бондар. М'яч пішов за межі майданчика, рукою зіграв Задорожний і третій фол у складі донецького Шахтаря. Шевченко пробиває, не точно. Зіграно вже 32 хвилини в матчі, тобто до завершення основного часу залишається 8 хвилин. Нагадаю, що у разі нічийного результату не буде додаткового часу, відразу будуть пробуватися пенальті. Але поки що до ось такого нечинного рахунку ще далеко, адже Інтеркасу треба забивати два м'ячі. Натомість команда «Шахтар» продовжує атакувати і хоче збільшити рахунок цьому матчі. Зараз на майданчику у складі «Шахтаря» Пилипів, Задорожний, Юнаков і Ситін. Корнієв, Ситін. Не зумів переграти Шайтанова. Шайтанов пішов вперед. Не було порушення, але м'яч залишається у команді «Інтеркас». Тригубець розіграв з партнером. І ось відбулася заміна воротаря в складі команди «Інтеркас». За 8 хвилин до завершення основного часу на майданчику з'явився у білій формі, у білій футболці Татаринов. Шахтар Донець бере тайм-аут, хвилинну перерву. Ну що, втрачати команді Інтеркас нічого, і тому вони заміняють воротаря. А це ви бачите команду донецького Шахтаря. Олег Солодовник у центрі розповідає своїм підопічним, як треба грати ось ці останні хвилини. Да, 3-1 попереду донецький Шахтар в матчі з київським Інтеркасом.
у фінальному поєдинку за Суперкубок України з міні-футболу. Знову на вашому екрані Донецький клуб, команда «Шахтар Донецьк». А це ось команда «Інтеркас». І в центрі Станіслав Гончаренко щось досить емоційно розповідає своїм підлеглим, що треба робити. І ось на дальньому плані разом з воротарем Іваняком стає Антон Татаринов. Він у білій футбольці. Він буде продовжувати матч саме в ній. Коли команда «Шахтар» буде атакувати, тоді в воротах буде Іваняк. А коли кияни будуть йти вперед, то тоді на майданчику буде з'являтися Антон Татаринов. «Шахтар» пішов вперед. Москвичов, Мансуров, Мельников. Ледь не втратив м'яч Мельников. Знову він з м'ячем. Москвичов. Мірошник. Співають пісні фани донецького «Шахтаря». Вони відчувають, що недовго вже залишилось їх улюбленцям до того, аби виграти цей матч. І ось ви бачите, Мірошник забиває четвертий гол. Сталося це на 34-й хвилині. 4-1 рахунок став на користь донецького «Шахтаря». Знов на майданчику з'явився Антон Татаринов. Гравець «Метала», як ще називають ось такого додаткового польового гравця. Але мені здається, що досить складно буде вже київському клубу «Інтеркас» зрівняти рахунок в цьому матчі, врятувати гру, ну і виграти почесний трофей, виграти Суперкубок України. Досить складно буде. Хоча це спорт, це міні-футбол, і тут можуть бути різні події. Подивимось, як воно буде. Знов з'явився на майданчику Татаринов. Ось він зараз з м'ячем. Шайтанов, Татаринов. Ворота команди «Інтеркас» порожні. Татаринов. Бондар, Татаринов. Шайтанов, Павленко. І хто ще? І Шевченко на майданчику. Шевченко з м'ячем. Бондар. Татаринов. Бондар. Кияни намагаються розіграти довірного. Шайтанов. Штангом м'яч потрапляє у стійку воріт. Ось це вже не поталанило зараз київському клубові. Розіграли досить таки відмінно цю комбінацію. І Шайтанов поцілив м'ячем у стійку воріт. Сталося це на 34-й хвилині. Могли зараз кияни скоротити розрив у рахунку. Дуже цікаво сьогодні проходить матч. Подобається він і глядачам, і фахівцям. Татаринов, Шайтанов, Татаринов, Бондар, Шайтанов. Контролюють м'яч гравці київського клубу. Бондар, Татаринов, Шайтанов. Бондар, Шевченко. Знов Бондар, Татаринов. І Корнієв прочитав цю комбінацію київського клубу. Відбив м'яч в аут. 5,5 хвилин до завершення основного часу. 4-1 попереду донецький «Шахтар». Бондар. Шайтанов. Татаринов. Шевченко. Нікого там немає. Не подивився, куди віддавав передачу Шевченко. І зараз не поспішають вже гравці донецького «Шахтаря». Корнієв. Ну, точна передача Владислава Корнієва. І знову кияни розпочинають свою атаку. Татаринов. Шайтанов. Макаєв, я дивлюсь, з'явився на майданчику замість Шуста. Татаринов. Бондар.
Шайтанов. Ну, швидше треба Шайтанову. Макаєв. Татаринов. Менше 5 хвилин грати командам в основний час. Татаринов. Бондар. Шевченко. Борьба за м'яч. Бондар. Шахтар перехопив м'яч і здалеку пробував Ситін. Намагався поцілити у порожні ворота. Невдало це зробив. Шайтанов, Татаринов, Бондар. Макаєв. І знову кияни будуть вводити м'яч у гру. Напружно проходять останні хвилини сьогоднішнього матчу. Але рахунок надто вже великий, надто великий на користь донецького Шахтаря. 4-1, нагадаю, Шахтар веде в матчі з Інтеркасом. Шайтанов. Найактивніший, мені здається, в сьогоднішньому матчі у складі київського клубу – це Олег Шайтанов, капітан команди «Інтеркас». Ну і сподобався мені сьогодні, незважаючи на те, що пропустив 4 м'ячі, воротар команди Євген Іваняк. Скільки разів він сьогодні врятовував? Пригадуєте, коли Москвичов скільки мав нагод, аби забити м'яч, і Іваняк відмінно грав на останньому рубежі. Бондар. Татаринов. Шайтанов. Татаринов. Бондар. Кияни намагаються все ж таки розхитати захист Шахтаря. Не вдається поки що. Не вдається киянам це зробити. Мансуров. Мірошник зіграв з Пилипівим. Корнієв. Мансуров. Розігрують довірного гравці Шахтаря. Москвичов підхопив м'яч. Пилипів. Залишається поки що у воротах Антон Татаринов, польовий гравець київського Інтеркасу, навіть коли атакує донецький Шахтар. Мельников. Юнаков. Лише 3 хвилини грати командам основний час. Нагадаю, 4-1 у фінальному матчі за Суперкубок України з міні-футболу. Донецький Шахтар виграє у київського Інтеркасу в матчі, який проходить у Харківському палаці спорту. І незабаром буде відоме ім'я першого володаря Суперкубку. Змінили свій склад гравці команди Інтеркас. Шут з'явився на майданчику. Тригубець, Корнійчук. І залишились Макаєв і Татаринов. Татаринов б'є по воротах. М'яч не доходить до воріт. До воріт суперника. І знову в атаці Інтеркас. Шут. Корнійчук. Татаринов. Пресинг. Пресинг застосували зараз гравці Шахтаря. Корнійчук. Шуст. 2 хвилини грати командам в основний час. Корнійчук. Все ж таки намагаються кияни. Намагаються хоча б забити другий м'яч у ворота суперника. Шуст. Не склала зброю. І це приємно. Це приємно, що команда не складає зброю. І ось зараз... Мені здається, Тригубець просто вибив м'яч із порожніх воріт, коли бив Макаєв. Намагався Тригубець підправити м'яч у ворота, а так сталося, що він вибив м'яч з порожніх воріт. Ну так буває. Шуст. Тригубець. Шуст. Татаринов. Корнійчук. Трохи більше хвилини залишається рада команда. Ну все, мені здається, все вирішено. Чемпіон країни Донецький Шахтар, скоріш за все, стане і володарем Суперкубка України.
Ось зараз Мельников мав можливість збільшити розрив у рахунку. Ну що ж, цікавим сьогодні був фінальний матч за Суперкубок. Я гадаю, що отримали задоволення і глядачі Палаці спорту, і численні глядачі біля екранів телевізора. Гадаю, що харківським глядачам сподобався цей фінал. Ну, а командам залишилось грати лише одну хвилину. Помилився Татаринов. І Мірошник може поставити крапку. Так, Олег Мірошник ставить крапку цьому матчі. Рахунок стає 5-1 на користь команди «Шахтар Донецьк». І все вже вирішено. Донецький «Шахтар» під командуванням головного тренера, заслуженого тренера України Олега Солодовника становиться володарем Суперкубка України з міні-футболу, який вперше розігрувався саме в цьому сезоні. Як сказав Геннадій Лисенчук, президент Асоціації міні-футболу України, відтепер такі матчі будуть традиційними напередодні за тиждень до початку нового чемпіонату України. Вітають своїх улюбленців болівники Донецького «Шахтаря». Готуються до нагородження почесні гості та представники Асоціації міні-футболу України на чолі з Геннадієм Лисенчуком. Ну, а ми дякуємо. Дякуємо їм, організаторам дякуємо. Дякуємо Асоціації міні-футболу України, Харківській обласній асоціації міні-футболу, Харківській обласній державній адміністрації та Харківській міській раді за те, що вони провели ось цей турнір саме у Харкові, що подарували болівникам, глядачам свято міні-футболу, що ми подивилися кращі команди України на майданчику Палацу спорту, Харківського палацу спорту. І запрошуємо глядачів на матчі чемпіонату України з міні-футболу, який розпочинається вже 3 вересня у суботу. І саме тут, в Палаці спорту, харківський Олександр о 15-й годині буде приймати донецьку команду, ще одну донецьку команду, Київська Русь. Ну, на цьому ми завершуємо нашу трансляцію, яка була підготовлена Харківською обласною державною телерадіокомпанією. Режисер трансляції Валерія Акулова, вів-репортаж Ігор Заржицький. Большое спасибо. Заключительное слово предоставляется вице-президенту, первому вице-президенту Федерации футбола Украины Сергею Михайловичу.